Футбольні клуби «Дзержинець» і «Новомосковськ» вже добре вивчили один одного, тому перший тайм пройшов у рівній та напруженій боротьбі. Ніхто не хотів поступатися. Однак краще своїми шансами все ж скористалася команда з Кам'янського. Переломний момент у матчі відбувся перед самою перервою. Після розіграшу кутового капітан ФК «Дзержинець» Сергій Пономаренко ударом головою вивів свою команду вперед 1-0. Переломний гол, я думаю, забив перший. Повели немножко. Чуть легше стало. Могли пропускати першим. Це футбол. По перерві футболісти «Дзержинця» швидко закріпили свою перевагу, ще двічі забили у ворота команди «Новомосковськ». На це гравці новомосковської команди нічим не змогли гідно відповісти супернику і змирилися з поразкою. Та ну, як ви бачили перший тайм, то перший тайм, я думаю, ми могли б і вести, забити б пару моментів, і гра б сложилась по-другому. Ну а так, що второй? Ну, первый там вратарь чуть-чуть, ну, бывает. Ну, до этого и выручил, конечно, не будем брать на него всю вину. Ну, а второй эмоции у пацанов все, поникли. І гра отак от пішла. Футбольний матч завершився із рахунком 3-0 на користь «Дзержинця». Для команди з Кам'янського ця перемога стала першою на турнірі пам'яті Максима Білого. Попередні дві гри завершилися для них не так гарно. Одна нічия і одна поразка. Команда якби нічого не зіграна. Понятно, є недостатки, не вистачає зіграності. Ну, в принципі, результатом доволі. І моментами ігрою теж якби в зимній період показують де-то якісь комбінації. В принципі, отримали удовлетворення. Футбольному клубу «Дзержинець» лише півроку, але команда має потенціал і перспективи, говорять в управлінні молоді та спорту Кам'янської міськради. Мені, як руководителю спорту міста, дуже приємно, як голові федерації футболу, приємно вдвойні. Тому дуже хочу, щоб ці зимні турніри, в яких участвує «Рапід», участвует команда «Дзержинец», «Олимп» играет в Кубке Кудрицкого. Хочу, чтобы они успешно выступили вот этот промежуток зимний. И уже весной попали в плей-офф и боролись за выход в финал. Команда з Кам'янського зараз веде боротьбу одночасно на трьох футбольних фронтах – на турнірах пам'яті Максима Білого і Миколи Кудрицького та у другій лізі чемпіонату Дніпропетровщини. До нового року футболісти «Дзержинця» проведуть ще кілька поєдинків. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, ОПНюз, телеканал «Відкритий».